Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступне відео з відеозвітом невеличким з продажами на аукціоні Vivoliti, що ж у нас було продано. Зараз безенько подивимося з цінами. Ось. Тут у нас було проданий такий слот з релігійною літературою. Ось такий різна. Різна релігійна література. Все разом було продано за 140 гривень. От. Так що поїде до нового власника. Зараз пакуємо. Такий ось мега, можна сказати, лот літератури. Так що далі у нас? Далі у нас був проданий такий ось жезл. За 50 гривень пішов він до нового власника. Так, штанги 50 гривень. Також їде до нового власника. Я так думаю, на реставрацію. Його треба реставрувати, відновлювати, бо він так. Так, далі. Такі ось леза. Також 50 гривень. Пішли. 55. Там пропозиція від покупця поступила, я віддав. Так що, кого там цікавить, пропонуйте свої ціни. От. Так, плеєр ББК. 70 гривень також їде до нового власника, зараз все пакуємо. І у нас дошка шахматна, вийшла, в принципі, якби такий один лот, ну саме десь дорожчий, 112 гривень. Старт був від 1 гривні і був проданий. Так що такий ось швиденький відеозвітик з продажами на аукціоні Vivoliti. От що не продалося, буду повторно виставляти, фіксований вже ціною. От, і буду пробувати інші площадки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім до побачення.